Сьогодні ми разом з керівництвом області відвідали також Малин, Коростень, були в інших громадах, також подивилися на ситуацію справ в місті Житомир разом з міським головою. З боку уряду вже підготовлені конкретні кроки щодо допомоги місту та області по відновленню. Вже виділені перші кошти з резервного фонду, це 100 мільйонів гривень, які підуть в першу чергу на відновлення нормального життя в громадах, які постраждали, на наведення ладу з завалами, з наслідками руйнації, приведення до нормального стану фасадів, заміну вікон, дверей. В Коростені фактично ми оглянули 229 пошкоджених житлових будинків, 11 додатково ще вони вже неможливо їх відбудувати, вони повністю знищені. Робота по цьому напряму починається вже зараз. І є можливості у області, у обласній військовій адміністрації вже замовляти ці роботи. Ми сьогодні обговорили цю ситуацію. Вже визначені підрядники, вже визначені об'єми. Початку робіт має все ж таки до початку робіт відбутися оцінка і фіксація збитків, і експертна оцінка. Вона також вже практично завершена. Я знаю, що більше ніж 100 об'єктів вже мають експертну оцінку, і досить швидко і інші об'єкти, а загальна кількість, якщо я не помиляюсь, 1500 таких об'єктів в цілому по області. Зараз ми можемо сказати, що вже підраховано 2 мільярди 308 мільйонів, це в першому приближенні. Окрім того, так як я сказав Олексій Михайлович, далі експертизи ведуться в нерозмінованих територіях, сума буде, на жаль, збільшуватись. І цих 100 мільйонів, які, я дякую, уряд виділив нам перші з резервного фонду, вони будуть найближчим часом використані на дахи, на вікна. І далі будемо чекати, безумовно, підтримки державного бюджету на відновлення. Перший етап нами запланований до кінця травня. Тобто до 30 травня ми завершимо перший етап відновлення, який стосується саме ліквідації наслідків бойових дій по Житомирській області. Це і місто Житомир, і Малин, і Коростень, і Овруч, і інші постраждалі громади. Ви всі побачити результати цього відновлення.